По-перше, в Сенаті вже для нас ухвалювали допомогу. Зараз все-таки основна в нас проблема з палатою представників, там, де спікер Майк Джонсон, там, де досі говорять про кредит, про якісь альтернативні варіанти і так далі. Тут треба сказати, перш за все, що в принципі те, що сталося з атакою Ірану на Ізраїль, може покращити наші шанси на прийняття цього великого пакету допомоги, тому що допомога Ізраїлю має зрости. Відповідно, актуалізується питання того, що оборонно-промисловий комплекс США хоче бачити свої перспективи. Вони хочуть розуміти, скільки в них замовлень на рік, на що їх треба розподіляти, як з ними треба працювати, на що вони по суті будуть жити, тому що оборонно-промисловий комплекс США. Він на 80 майже відсотків працює на державні замовлення, тому так чи інак, але для того, щоб розв'язати в першу чергу ось ці внутрішні економічні питання ОПК, американцям необхідно прийняти і пакет допомоги Ізраїлю, і пакет допомоги Україні. Це перше питання. Друге питання, що для багатьох політиків, особливо консервативних республіканців і демократів, для них питання допомоги Україні Ізраїлю не було розірвано. Тобто вони першопочатково голосували за те, щоб це був спільний пакет. А тому для Джо. Джонсона, де спікера Палати представників, набагато краще придумати якісь спільні можливості і для нас, і для офіційного Тель-Авіва, для того, щоб відповідно отримати на свою сторону більше союзників. Бо давайте не забувати, Джонсон досі під загрозою вотуму недовіри. А тому виникає питання, що йому потрібні просто голоси, щоб його зберегли від цього вотуму недовіри. Тому насправді ситуація зараз така, що так, ізраїльський пакет може прийматися разом з нашим, паралельно з нашим, один за одним, і так, і ізраїльський пакет, в принципі, покращує наші шанси отримати і пакет допомоги для України. Протягом наступних 2 тижнів ми можемо очікувати цього рішення. Наразі основна розмова йде про так званий безстроковий і безтерміновий кредит. Тобто, коли кредит надається на скільки завгодно часу, просто коли держава готова потроху почати його повертати, вона це починає повертати. Ну і плюс безвідсотковий, себто жодних додаткових комісій там після плат по цьому кредиту у нас також не буде. Поки що це той варіант, який пропонувався Майком Джонсоном якраз ще місяць тому в так званому пакеті Джонсона-Маккола. Звісно, у нас є Трамп, який каже, що це має бути класичний кредит, але наразі за класичний кредит не проголосує. Голосують. Ця просто пропозиція не отримує достатньої підтримки. Тому, якщо ми кажемо про вже кредитний сценарій, то це буде достатньо поблажливий кредитний, скажімо так, варіант. В принципі, він дозволить нам достатньо швидко отримати всю необхідну зброю. Плюс, так як це кредит, зазвичай на нього не накладають якихось конкретних обмежень, що це умовно там 50 мільярдів чи 60, поки йде, воно йде, умовно кажучи. Тому, можливо, для нас це буде достатньо позитивний сценарій. Як мінімум, в нашій ситуації, коли зброя треба вже на вчора. То чим швидше ця зброя буде прийнята, тим краще. Тим паче є європейські союзники, є міжнародні фінансові інституції, які вже казали, що готові в випадку кредитування взяти на себе частину цих зобов'язань. Консенсус якраз про те, що зараз настав той момент, коли треба голосувати і Ізраїль, і Україну. У нас, на жаль, дуже мало інформації. Протягом тижня-двох, в принципі, ми маємо очікувати це голосування, тому що питання Ізраїлю все максимально актуалізувало і пришвидшило ці процеси. Тому найближчим часом, тобто як раніше планувалося, до кінця квітня ми маємо приблизно отримати рішення по нам. Другий важливий аспект, коли це буде доставлено. Після того, як приймається великий пакет допомоги, приймаються перші транші. Тобто пакет завжди ділиться на транші, які приймаються що 2 тижні, що 3, зазвичай що 3 тижні. Після того, як оголошується цей транш, після того, як він ухвалений в співпраці з Міністерством оборони, то протягом тижня-двох ця зброя доставляється в Україну. Тобто зазвичай процедура була така протягом останніх 2 років. За дуже позитивним сценарієм, ми через місяць уже матимемо і пакет, і перший транш, і отримаємо цю зброю. Це за позитивного сценарію.